Сьогодні буде дещо незвичний Західнет Лайв. Сьогодні ми поговоримо з Федором Андрошем, приватним тілоохоронцем. Спробуємо дізнатися, як функціонує ринок приватних послуг і, можливо, побачимо навіть якісь лайфхаки цієї роботи. Вітаю вас, Федоре. Доброго дня. Скажіть для початку, як ви дійшли до цього, як ви почали займатися? Як я почав займатися? Знаєте, я вам скажу так, що, напевно, це задалеко почалося в мене ще в дитинстві, да? Коли було внутрішньо в мене якась підвищена така почуття справедливості. Да? Мене всюди було дуже багато. Якщо там десь я бачив, що несправедливо обіжали когось там якогось. Ви захищали? Да, старався завжди захистити того, хто менш сильніший. Угу. Да? Пізніше, вже коли я дорослішав, і коли батько мене провів в єдиноборство, да, я як кожний мужчина нормальний, да, скажімо так, цікавився зброєю, єдиноборством, хотілося якось так, знаєте, на тому фоні стати якимсь кращим, сильнішим, захищати людей, да, могти якось того. Це і вибралася якось та професія сама по собі. Да. Тобто, але це я ж поняв, така професія, це ж не вчать в університетах, не вчать в інститутах. Тобто до цього якось треба знаєте, дійти. Я вам скажу так, що до того дійти, да, тому що ми цілий час займалися, і куди це можна примінити? Ну, в армії, наприклад, ні? Я вам відкрию маленький секрет. Я дуже хотів в армію, але я не пройшов медкомісію, і мене не забрали. Да, там по певним медичним признакам на той час тоді, ви знаєте самі, да, армія була така не така сильна, як на даний момент. Да? І мене не взяли, але мені це десь треба було приміняти, і я знайшов таку професію. Я себе визначив свій якийсь певний шлях і старався якось вдосконалюватися в тому. А яка кваліфікація, які якості потрібно для того, щоб бути от приватним тілоохоронцем? Це от фізичні кондиції? Послухайте, будь-який тілоохоронець, в першу чергу, да? Це має бути розумна, думаюча людина. В першу чергу, він має розвивати свої мозги. Ну, це на мій погляд. Так? І то, що перше прививає людині, що вона має продумати якісь певні кроки, так? Для того, щоб не допустити якихось певних загроз. Друге, це, звичайно, що ти маєш фізично розвиватися і підтримувати себе, що фізично, що в стрілецькій справі. Да, тобто. Моє питання стосувалося трошки іншого. От охоронець саме? Має відлякувати потенційну загрозу, чи він просто має бути геть непомітний і діяти тільки? Він має бути, на мій погляд, що на даний момент я скажу таке, що колись, там в 90-ті часи, да, хотілося мати здорового, великого, накачаного мужчину, якого було видно, це є статусно, це так, щоб всі бачили, що от я маю тілоохоронця. Да, і ще якщо краще не одного, двох, трьох, п'ятьох, та, і там цілу армію свою. Да. Ну, це був якийсь там певний, в них там в голові, не знаю, якийсь, вони собі свою картинку якось цього малювали. Насправді, на мій погляд, я, знаєте, чим ти менший і незамітніший, але от якості, які ти мусиш мати, да, ну, в принципі, які я перерахував, які потрібні, це просто, ну, на даний момент це суперово. Да. Тобто ти маєш бути непомітний, стояти десь збоку, так, щоб ти мусиш бути так далеко, щоб тебе не замітили, але так близько до клієнта, до ВІПа, що в ситуації якоїсь певної загрози ти маєш зробити свою правильну роботу. Розумієте? Тобто... Зрозуміло. А скажіть, от в вашій практиці от бували якісь реальні замахи на ваших клієнтів? Дивіться, я вам більш детальніше зможу на це питання відповісти, коли я вийду, дасть Бог, на пенсію, і ви захочете взяти в мене чотирьох. Я ж не прошу називати клієнтів, але, в принципі, от, ну, якби
Яка є ситуація? Ну, я вам скажу, ви ж ризикуєте своїм життям. Звичайно, ми ризикуємо своїм життям. Наша робота полягає в тому, щоб ми не допустили тих загроз. Коли є вже загроза, можна сказати, що це недобре, да? Це провально. Я розумію, так. Я маю на увазі, існує люди, коли наймають приватних охоронців, так. Тобто, очевидно, вони передбачають, що якась існує загроза для них, так? Тобто, просто так люди не наймають охоронців. Ви знаєте, я вам скажу таке, що є, я в особистій практиці, особисто в моїй практиці, да, були люди, які просто для статусу це робили, так як я вже попередньо сказав. Тобто вони, аби було. Тобто він багата людина, він може собі дозволити. От там в якогось Вася є, а я от тут, наприклад, там так і так, я можу собі теж дозволити. Мого кума є, значить і в мене буде. Розумієте? Тобто для чого вони потрібні? Це більшості хлопці, які, їхній рівень в той момент падає. Тому що вони не мають часу не тренуватися, не підготовлюватися, розумієте? Тому що їм дають такі банальні завдання, там, допомогти, наприклад, там, сумку віднести там, до машини, від машини. Він не продумовує там, шлях, який він там, прикладово їдуть. Вони, да? Тобто вони не продумовують вихід ВІПа, захід ВІПа. Вони за це все не думають. Це просто так називаємо хороші ребята, які вони накачені, вони спортсмени, вони далекі прикладово там від стрільби і від чогось. Да? А якщо недалекі, скажімо так, да? Недалекі, але він попав в таку сім'ю, да? Його рівень знань наоборот падає. Тобто він не готується не інтелектуально, не фізично ніяк. Я розумію. Коли ви працюєте з клієнтом, так, як охоронець, як це виглядає? Він має наперед вам повідомляти всі свої пересування, ви продумуєте шлях, яким йому йти, і кажете, йди не цим провулком, а йди цим провулком. Звичайно. Так? Тобто, напевно, тоді є певна аналітика, яка, є певна аналітика, якою ми користуємося, ми дивимося, ми продумовуємо певні його кроки. А часто клієнти не слухаються і кажуть, я хочу цим провулком йти. Дуже часто. Так? Буває. І які ваші дії в цій ситуації? Ви кажете, тут я знімаю себе від відповідальність? Ні, ми не знімаємо себе відповідальність, правильно? Тому що якщо я за це вже взявся, я це мушу робити до кінця. Ми до останнього стараємося пояснити людині, що не потрібно прикладово, так як ви кажете, йти тим провулком, а йти інакшим провулком. Да? Тому що, на мій погляд, так і так. Да? Але якщо вже щось зістанеться в тому провулку, то я не знімлю з себе відповідальності, правильно? Бо це моя робота, я її маю робити до кінця. І відповідати. Можете якось показати, як це буде виглядати, йде людина, вона йде і на неї є якась загроза, як діють? Звичайно. Відпрацювання вправи ВІП плюс 2. Контакт! В кожної людини є інстинкт самозбереження. В тілоохоронців, напевно, він так само розвинений. Але це має бути на якомусь рівні фізичної реакції, закрити тілом клієнта. Та? В фільмі «Тілоохоронець» з Кевіном Костнером. Дуже романтичний фільм. Як ви з цим працюєте? Ви ж так само людина, ви розумієте загрозу. Умовно, стріляють. Як змусити себе закрити? Дивіться. Тоді охоронець не думає, тобто інстинктивно діє. Дивіться, я вам скажу так, що ми багато тренуємося. В реальності ми дуже багато тренуємося. Люди, які хочуть добре робити цю роботу, вони цілий час тренуються. Тобто виробляють рефлекси певні? Звісно. Тому що це вже йде на рівні рефлекторному. Тобто ми бачимо якісь певні речі, які прикладово ви можете цього не замітити. Для вас це буде проста, банальна, просто і банально. Да? Тобто ми це бачимо трошки з інакшої сторони.
починаючи, як вдіта людина, її повадки, як вона може, що вона може зробити. Да? Ми можемо це спрогнозувати. Да? Тому що кожен тілоохоронець, в принципі, він мінімально хоча б, да? Він є якийсь певний психолог. Да? Тобто ми маємо людей сканувати якісь певні речі, на що ми маємо звертати увагу. Розумієте? Все решта – це вже напрацювання руками, це напрацювання постійне тренування. Да? Тобто ти постійно тренуєшся. По-друге, я вам скажу таке, що це є командна робота. Це не є робота одного, тому що ну, коли є робота одного, це є… Це не то. Ну, це просто тобто, супровід. Це такий, просто так? Супровід, да, який ми можемо там зробити. Це ціла командна робота. Тобто одна людина відповідає за то, друга людина відповідає за то, а ціла команда відповідає от, там, за прикладово там, VIP або клієнта і за це. Як, скажіть, а як охоронці, от, ну, це в них виробляється все на рефлекторному рівні, та? Тобто, це, звичайно, вони думають, але от, як ви справляєтеся в побутових ситуаціях, я не знаю, там, от конфлікт на дорозі, та? Чи просто конфлікт вас, як людини, з кимось, тобто, це ще має бути психологічна стійкість людини, ну, така. Ми завжди стараємося такі конфлікти, в першу чергу це їх уникати, якщо правильно сказати. Да? Але коли ти вже бачиш, що не уникнути, то до останнього знизити цей градус напруги. Да? І ви знаєте, я вам скажу такий приклад. Мій дідусь, коли мій батько закінчував і поступив в медінститут, і він пізніше його закінчував. Він писав, тоді не було там телефонів, смартфонів, цього всього. І він йому писав лист. І він написав йому там такі слова, що «Сину, що в першу чергу ти маєш завжди лікувати людей словами, а пізніше вже ліками». І це так закорбувалося в мене в моїй пам'яті, да, що я до останнього стараюсь, ми, як можна сказати, такі лікарі, ми до останнього стараємось словами пролікувати людину. А вже коли, ну вже коли край, коли людина вибирає собі такий цей, ну ми стараємося вже це якось. Якщо не можна уникнути, ну тоді от так. Ну але якось ситуація. Так стараєтесь не мінімально, покалічити, так? Звичайно. Тому що це все юридично, ви самі розумієте. Да? Який попит на от, послуги приватних охоронців, ну, от, у Львові, зокрема? Ви знаєте, попит він є завжди, але Львів це не є настільки, як це правильно сказати, поширене місто, да, для роботи тілоохоронців. Да? Тут є певні люди, які тим займаються, є бізнесмени, які мають тілоохоронців, є, напевно, політики, які мають тілоохоронців. Ну, багато людей, да? Але це не настільки поширене скупчення якесь, ну, скажімо так, да, для тілоохоронців. Тобто в інших містах, ви хочете сказати, звичайно, є більше? Звичайно, в Києві набагато більше, в Одесі набагато більше, в Дніпрі набагато більше, розумієте? А з чим це пов'язано, на вашу думку? Ну, на мою думку… Заможністю чи рівнем безпеки? Чи конфліктності в містах? Напевно, з рівнем якоїсь безпеки. І ну, мені важко вам на це відповісти. Тобто, ну, напевно, з рівнем безпеки. І що в такому випадку? От вам тоді доводиться їхати в інше місто працювати? Та? І ще одне питання. Вас наймають на постійно, чи це ну, на певні якісь заходи? Ну, на якісь конкретні речі. Ви знаєте, буває по-різному. Буває таке, що нас винаймають прикладово там на день. Буває, нас можуть прикладово людині треба на 2-3 години. Ага, тому що там, ну, якийсь концерт. Ну, так, в цьому, да. І якась зірка приїжджає, нас можуть найняти для охорони тої зірки. Да, там, на певний там, термін. Да. Буває довготривалі, да? Коли на рік, на пів, на місяць, на два. І для цього тоді ви мусите виїжджати в інше місто? Так? Буває таке. Ага. Тілоохоронець, він взагалі живе, в принципі, коли ти йдеш на цю роботу, ти живеш чужим життям, можна так сказати це.
Розумієте? Тобто ти, якщо людина відправляється прикладово в Київ, ти їдеш з нею в Київ. Якщо людина потребує тебе і їде ну, в Німеччину, то ти їдеш з нею в Німеччину, якщо вона цього потребує. Правильно? Тобто ти мусиш захищати, і він, ну, ти мусиш бути там біля нього. Да? Тому що... Чим приватний тілоохоронець відрізняється від, ну, наприклад, ДСО, Державної служби охорони? Є якась різниця? Ну, це державна служба, а це приватна служба. І на даний момент, я вам скажу так, єдина, ну, можливо, одна із основних, скажімо, не єдина, а одна із основних різниць між приватними і державною, тому що державні структури, вони мають дозвіл на бойову короткоствольну зброю. Приватні тілоохоронці в більшості, вони не мають тих дозволів, і вони працюють так з називаємими резинками. Да? Це є травматична зброя, засіб для відстрілу гумових куль, скажімо так. Да? Типу, і в більшості вони працюють з цим. Розумієте? Тобто це одна із основних А тобто різниць. Ви не можете отримати зброю от, для використання от, в своїй роботі? Ні. На даний момент ні. На сьогоднішній день ні. А як ви от взагалі ставитеся до легалізації зброї? Ну, зараз, от зараз особливо в теперішній ситуації, це дуже активно обговорюється. Дивіться, я вам скажу так, я відношуся до того позитивно, і, напевно, на даний момент це би, пора би було це вже якось врегулювати і вести. Тому що, ну, ви бачите, що робиться, да? Я вам скажу більше, що зараз такі... в магазинах викуповують все, в магазині зброї, да, викуповують все. Починаючи там від банальних травматичних, да, закінчуючи карабінами. І я знаю такі випадки, що навіть і луки, і арбалети викуповують. Да. Тобто це треба вже якось врегулювати. Ну, люди купують зброю, але чи люди вміють нею користуватися, чи вчаться, чи тренуються? От ми зараз в тирі, от часто... Ну, на даний момент, да, в теперішній ситуації попит дуже зріс для того, щоб людей тренувати. Да. Всі хочуть щось знати. Але ви розумієте, є люди, які реально поймуть цю культуру володіння зброєю, і є люди, які цього не зрозуміють. Це так, якби... Але в них будуть гроші, щоб купити цю зброю. Як в цій ситуації? Тут питання, ну, в легалізації зброї найбільше питання, як її будуть використовувати і чи в вмілих руках вона буде, так? Для того є певні закони і певний порядок видачі цієї короткоствольної зброї, так? Тобто людина має пройти якийсь певний курс, має зібрати якийсь певний перелік певних документів, да, там принесудимість. Ну, я не знаю, як, що вони там собі придумали, да, як воно має бути там від А до Я, скажімо так. Але культуру володіння вогнепальною зброєю, особисто моя думка, що треба запровадити, і вже за 20 років, наскільки я знаю, і там певні речі слідкую за деякими, вже 20 років немає закону про володіння короткоствольною зброєю. Ну так. Але зараз, скажу, зараз але це так активно. Але, прикладово, ми автомат можемо піти купити, який там називається на даний момент карабіном, да? Скажімо так. Карабін я можу собі піти купити, а короткоствольну зброю я не можу собі піти купити. Правильно? Тобто, ну, щось з тим треба робити. І як швидко тілоохоронець має реагувати зі зброєю? Можете показати, як це відбувається? Звичайно. Робимо один із елементів вправи, да, зі скритим носінням зброї. Що ми зробимо? Ми є стрілковий таймер, ми нажмемо його для того, щоб засікти час, скільки ми це зробимо. Да. Є в нас зброя прихованого носіння, тобто вона в нас, так називаємо, знаходиться під одежею. Що нам потрібно для цього зробити? Коротко. Нам треба підняти футболку, витягнути зброю, дослати патрон в патронник і зробити постріл. Ми подивимося по часу, скільки, за скільки часу ми зможемо це зробити.
Час 0,90. Тобто до секунди ми зробили два постріла з досиланням патрона в патронник. Вражаюче. Дякую. Дякую. Нагадаю нашим глядачам, що сьогодні в ефірі «Західнет Лайв» був Федір Андрош, приватний тілоохоронець. Мене звати Олег Онисько. Дякую, що читаєте і дивитесь «Західнет». Дякую за розмову. Дякую. Тренуйтеся, ставайте кращим. Дякую.